Прикарпатті ситуація на Прикарпатті покращується. За минулу добу, констатують в облдержадміністрації, в області зареєстровано 317 нових випадків коронавірусної інфекції. Водночас понад 1000 пацієнтів одужали. Загалом нині в області розгорнуто понад 3500 ліжкомість. Відсоток зайнятих хворими ліжок складає 50%. Якщо проаналізувати на сьогоднішній день, на стаціонарному лікуванні у наших медичних закладах перебуває 1816 пацієнтів, з них 125 у відділеннях реанімації та 32 пацієнтів підключені до апаратів ШВЛ. Хочу зазначити, що із цих всіх хворих, які перебувають в медичних закладах, 27% – це кисневозалежні пацієнти. COVID-19 і досі активно поширюється серед дітей, кажуть медики. Лише за останню добу захворіло понад 30. Для госпіталізації дітей з COVID-19 у нас розгорнуто 314 ліжок, з них 156 ліжок або 49,7% на сьогоднішній день є зайнято нашими маленькими пацієнтами. І за останню добу, якщо ми бачимо, 33 діточок захворіло, то ми госпіталізували в наші медичні заклади 11 дітей. Про важливість дотримання прикарпатцями усіх карантинних вимог наголошують у Держпродспоживслужбі. А для контролю, кажуть, в області постійно працюють моніторингові групи. Початку року станом на 14.02 в Івано-Франківській області здійснено 9839 моніторингових відвідувань. Виявлено 805 порушень, що складає 8%. Складено 608 протоколів. Надано 375 пропозицій по тих питаннях. Щоденно проводиться роз'яснювальна робота щодо важливості вакцинації проти коронавірусної хвороби. До слова, за останню добу на Прикарпатті здійснено майже 2000 щеплень від коронавірусної хвороби. Мар'яна Джердж, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї».